Вітаю всіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії уже знані вам наші тернополяни, волонтери, підприємець Василь Конько і історик, військовий журналіст Ігор Крочик. Хлопці, я вас вітаю у нашій студії знову. Я рада, що ви знову тут, приїхали з поїздки, живі, здорові. Хоча, в принципі, розмова наша буде про останню вашу поїздку, вона була зовсім непростою. Як завжди. Як завжди. Я не знаю, яка це вже була ваша поїздка, чи ви вже втратили рахунок, чи ще ведете вже відлік. Вже поза сьомою, я якось не рахую. Я вже не рахую. Може за 40, може під 40. Я вже не рахую, розумієте. То в інтернеті трохи багато про це писалося, але я, ну, є така нагода, щоб сьогодні ви були у цій студії, так би мовити, інформація з перших уст, бо справді було нелегко. Отож, дорога туди. Давайте починаємо. Дорога туди, ну, можна сказати, ну, насамперед, була маленька пригода, так, можна що сказати. Везли, що хлопці хотіли, що везли? Цей раз ми відправили нової почти десь в районі 5 тонн. 5200 в районі 5 тонн, ну, по промокоду на наші друзі, наші волонтери Славсвічного центру нам допомогли з промокодом, і ми... То, що мали там літній одяг, уже літню форму, бо там вже намного вже... тепліше, так. Масеті, берці, потім маскувальні халати, продукти харчування, спорядження, такі тактичні окуляри, там тактичні фонарики, рюкзаки, да, таке вже не все, що необхідно, все, що потрібно. Що там, воно ж наношується? Те, що зношується на війні, треба поповнювати постійно. Треба поповнювати. Навіть ті елементарні речі, як нижнє білье або ті самі носки, їх треба в великих кількостях, бо там хлопці не передовують. Ну, взагалі немає де помитися. Може, лід зійде, або річки можна буде тільки там покупатися, розумієте? А так зараз, коли ми були, ще лід стояв, знаєте, тут трохи. І хлопці, то все необхідне, то вологі серветки, то все такі. Все ж саме необхідне. І от ми відправили цей груз промокодом нової пошти. Ну а самі, щоб значно більше зекономити гроші, краще на ці зекономні гроші, ми щось придбали би для наших бійців, ми вирішили їхати потягом. Ну, як завжди мій колега на ЖД вокзалі мене підвів. Тобто я купив квиток з Києва до Константинівки, а з Тернополя до Києва не було квитків. Ну і позвонив Ігорю, кажу: Ігор, ти там ближче, там десь центру, там знає якийсь перевізник, щоб автобусом. Може автобусом чи чимось. От такий ми маємо час, щоб ми довго в Києві не чекали. Впритик. Там плюс-мінус там 30-40 хвилин, щоб ми так, щоб там на ЖД вокзалі. Ну, Ігор знав, все, забронював два квитки. Неоплан був, да? Да. Неоплан. Ну, великий автобус, неоплан, здається. Неоплан, це, да, повний автобус. Тож я був здивований, що в такий час так пізно повний автобус людей їде. Студенти. Ну, воно незручно, там пожили люди, там жінки, що так, теж треба 7-8 годин висидіти, розумієте? Він зупиняється. Ну, це важка дорога. Важка дорога. Ну, але нам не було куди діватися, ми вирішили їхати цим автобусом. Все, сіли, все нібито добре, так. Там трохи прикимарили, трохи там поспілкувались. І вже, не доїжджаючи до Києва, десь кілометрів 60, попали в таку маленьку прив... Інтернет замайорів. Наші волонтери потрапили в аварію. Та всі почали обривати телефони через 2 години. Що сталося, Василь? Як? Ми тебе таки бачили з Ігорем в 10-й годині ранку, а вже 7-8, вже всі дзвонять, кажуть, що ви десь щось знов потрапили. Та я просто пояснюю, що було ДТП. Молода жінка, років 27-29, не справилася з кермуванням своєї Mazda 3 в дневний час. Наїхала на відбійник, потрапила в ДТП, приїхала швидка, разом її забрала, а машину залишили. Ну, це вина працівників, я думаю, Державтоінспекції, що вони не помітили чи не забрали, то не оформили. А ми їхали вночі, вже майже під ранок, десь 2-3 година. Четверта година ранку. На тому місці. І водій їхав десь, ну, 90-100 кілометрів десь так їхав, та така швидкість була. А я, щось мені не спалося, я сів трохи далі, а я біля водія, як завжди, ну, щоб дорога була краще. Ніхто ж не сподівався. Водій впевнений в собі, їхав дуже добре. І тут зустрічна фура, він приключається на ближнє світло. Ну, секунди 3-4, знову включає дальнє, а тут уже все, от машина. Мазда лишена. Мазда, вона стояла до нас обличчям. Удар був такий потужний, що вона десь, по моїм підрахункам, десь метрів на 150 відлетіла
в кювет. Перша реакція, удар пройшов, водій розстрілявся, я сидів поруч, я вчепився йому за руль. Ігор почав заспокоювати, бо людей. Жінки, бо люди піднялися вже, а я не знаю, що вони, чи одні вже хотіли випригувати дитина через двері, а другі вже стояли біля вікна. Автобус качнуло сильно, пішов цей Василь зразу, тих, все, брачку, помаленько, він пішов по отбойнику, машина йде на великій швидкості. Ви ще помогли водію? Да. Ні, Василь водію, а я сиджу далі. І люди почали кричати, тихо, люди, спокійно, все нормально, головне з тихим видихом говорити, ну так і вчили. Чи важливо, щоб такі люди були в таких ситуаціях? Так, і ми як вже 20 метрів протягнуло по отбойнику, потім вже загасаюча десь ще 40 метрів, ну може більше, він з сторони в сторону вже на обочину. Да, Василь зразу, Ігор, там може люди. Ми вискакували, а двері позаклинювали. Тільки оця водійська дверка, що це, ну просто в нього за цей. І давай через водійську, ми вискакуємо і бігом до тої машини, до тої мази. Тут десь більше, ніж 100 метрів, тому що ми 100-метровку в училищі бігали, а це так трохи це. Прибігаємо туди, ну, подушки безпеки на рулі, крові трохи цей. Головне, що людей не було. Все. Але нам ще їхати, ми назад добігаємо до автобуса. Ми ще ж мали з собою там чатки, знаєте, що не встигли відправити по промокоду. Бірце там, ну такі сумки, баули. Три великих сумеги на таких здорових, крім свого рюкзака. Що на плечах і з апаратурою, другий маленький рюкзачок. І то все, це добре, що йшов якийсь рівне Київ, Мерседес Спринтер. От гальманув, оскільки машин пройшло, тільки він гальманув, Вася до нього на фронт волонтерів двох. Він каже, хлопці, ну куди стояти, ми будемо стояти, головне нас до вокзалу. Цьому водію все нормально, не безпокойся, от тобі телефони. Якщо приїдуть зараз Держнатрудінспекція, все нормально, ми відзвонимося. Бо він так хвилювався, що він це зробив, бо що машина, я кажу, ти не хвилюйся, машина стояла посередині, я дам ті свідчення, що я бачу, бо я сидів поруч і всі дії ми з тобою разом виконували. І за кермо разом трималися, коли і дзвонив вам потім цей водій? Що з того ранку почали дзвінки, водій, слідчі, потім тут все буде позвонити. Так, і ви добігли, встигли на свій рейс? Так, він нас довозить цей вже рівне Київ, прямо під самий вокзал, там ці таксі, знаєте, перед центральним ходом київського ЖД вокзалу, там навіть нема де притикнутися. І Ігор вискакує, ми з тими сумками вискакуємо, ці таксісти, я так показую таксістам воєнний знак, типу глуши. І ми бігом, коротше, з тими сумками летимо, коротше, скочили в поїзд Київ-Константиновка, оцей, знаєте... Я на часи подивився, 3 хвилини до відправлення, я кажу, ну як в армії, кажу, як вчив мене мій ротний Славі Кравчук туди-сюди, що... Треба вчасно. Ну, але, наскільки я знаю, це було не найнебезпечніша ваша пригода, потім ще було... Потім ще вас чекали пригоди. Так, почали працювати по фронту, ну, тобто мається на увазі... Тобто ви мали певні пункти, коли ви маєте довести. Вже знали попередньо, так? Все чітко розграфлено, там, скільки туди тушонки, скільки туди форм, ну, все... Тобто все є це. Так, це вже починається планова робота. Попередньо приїжджаємо, потім, коли від'їжджаємо, хлопцям питаємо, що вам треба там через тиждень, через два, там. Попередньо ми розмовляємо з хлопцями, що вам на майбутнє треба. І вже приблизно знаємо, що от той напрямок, наприклад. Тобто ви їхали, вас вже там чекали? Так. Тобто кожен знав, що от приїдете ви, привезете необхідне те, що їм треба? Починаємо роботу на той блокпост 100. Там дороги небезпечніші, ніж до Києва, це однозначно. Да. Просто розумієте, бачите, там... Там взагалі доріг немає, якщо можете так висловитися, що взагалі доріг. Тільки напрямки. Тільки напрямки, так. Установка міняється постійно. Тобто, наприклад, Василь заїжджав, ще коли 31-й йшли бої за нього, і 29-й зовсім з іншого боку. Тепер хлопці... От я хотіла якраз попередня поїздка і оця, яка вже... Що змінилося, яка різниця? Ну, сніг зійшов, цілі зовсім по-іншому оформлені. Ну, це вже тактичні військові напрямки, але просто там, де ми мали їхати в Кримське, ну, тобто мали завести допомогу, заїжджав Василь раніше з району 29-го блокпоста. Через зараз він Гірське, бої. 25-й блокпост, наліво 29-й, потім далі йшов 31-й. Я за 31-м одразу повертав наліво і спокійненько сідався в Крим. Тобто дорога була суттєво асфальтована, більш-менш, що можна було проїхати в зимній час. А тепер вони, хлопці, прогорнули армійці бокову дорогу, грейдерну. Ну, мається на увазі, там поміж сопками високими. Попередньо ми цього не знали. Ви не знали. Ви своїм бронівиком їхали. Так, я завжди балу, зелененький такий. І ми
в Ніжному там вже трошки більш жорстко. Ну, наприклад, якщо на таких блокпостах, що трошки далі, там, ну, ми нашу машину знають, Василя знають, Едіка знають. Ну, будемо, тобто, а там же регламентовано йде, от йде БТР, і за ним, допустимо, волонтерська машина, вони по зв'язку закритому каналу, там, одна коробочка, волонтери, там, чи, допустимо, цей. Вони все фіксують, тому що дорога прострілюється постійно, і то, щоб, щоб на наступному там вже, щоб було точно відомість, що прийшли. І все, вони нас зафіксували, і ми пішли. І перед нами йшов БТР, йшов грузовий автомобіль. Вони звернули наліво. Там, ми не знали цієї дороги. А ви не знали? А ми по асфальту, так. Да, ми по асфальту. Я знав, так я завжди. Пасації, два наших танка 64-ки в закопані в оборонному цьому. І ми так по тій дорозі, і все. Потім Василь так проїхали трохи, я не знаю, скільки кілометрів. Та ні, то там трохи. Так, да, і Вася каже, вроді ми туди їдемо. Давай цей. Так, в нього вже зразу включається спецназівське таке. Прищуття. Ну, посмотри. Да, а там же ж нема GPS. Треба, от, я там в новій статті, тактичні замітки, то що волонтерам треба, в принципі, військова карта в дрібного масштабу, щоб паперова. Тільки карта, ні, да, GPS, тому що ніколи, ці GPS... електронні штуки, вони хороші, але то батарея сіла, то нема GPS-покриття чи ще щось. І вони показують короткий шлях, розумієте, короткий час. А так в карту подивився воєнну, ти бачиш. Набагато. Собі промалював, допустимо, по карті. Ну, тобто не відволікайтеся, їхали ви. Так, да, ми вертаємося назад в Ніжне до блокпоста. І питаємо на блокпосту наших. Вони кажуть, що перед вами БТР, чого ви не поїхали за ним? Ми кажемо, ми не знаємо. Братчику, тако, каже, повертаєш наліво, і там далі по танковій дорогі пішов. Вася поняв, все. Ми повертаємо перед тими двома танками закопаними, пішли наліво і пішла та дорога. Каже, Вася, пройдемо, все нормально. Можна то назвати ту дорогу. Да, він так, коротше, машина. Все, і ми вискакуємо на цю висоту. Висотка панівна. Коротше, ми там привезли там хлопцям. Ми до них не планували заїжджати, але просто вже така висота досить така, вона панівна. Видно, що нормальний опорний пункт, там фонарі. Їм. Закопуються, да. Роблять бліндажі, там скоби, там фонарі. Вони кажуть, вон звідси видно 29-й. Тобто вони дійсності панівна висота, нормально вони вкопані. Ми говоримо до Кримського. Вони кажуть, там от трохи мене пройдете, мене там каже, зброшений москвич. Угу. На розтяжках, каже, сєпари ставлять і тому подібне. Там далі ми, каже, не знаємо. Ми вже далі не ходимо. Да, ми, каже, в розвідку далі не ходимо. Каже, підете, там є там перехрестя, а от на а перехрестя воно трошки так, да, воно трошки як на їхній території, так і на нашій. Тобто повороти цей. Вася все поняв, і ми пішли по тих дорогах. Там в низинах, розумієте, воно як волога збирається, сніг розтоплювався, тут дуже... Але машина, Богу дякувати, все протягнуло. Да, ми вискочили вже на той верх. Іде той перехресток, ну теж немає ні в кого, ну все. Ні вказівників, нічого немає. І тут якраз ми на той висоті. Ми видно... Якісь позначки, знаєте, там, чи там вламаний кілометр. Куди їхати до них? Ми проїжджаємо, той провтикали той поворот, і пішли. І так вже з горбка спускаємося по цій асфальтованій дорозі, внизу село видно. Ну я бачу так цвинтар, такий, ну, посадочка, цвинтар, у вас вже. І тут в нас на цьому горбку якраз на зеркальці хрестик, і Микола Чудотворець іконка, і хрестик висів на цепочці. І хрестик, там воронка була, Вася обходив її, і воно так трохи трясануло машину, вона паде. Той хрестик. Віконка лишилася Миколи Чудотворця. Хрестик, він, Ігор, піднімі хрестик. Я не кажу, Вася немає. Він каже, що то не тому. Щоб ми не заїхали. Да, в нього зразу каже спецназовська чуйка. Знов жув по коробці задній хід. А тут якраз я замітив на стовбі одному, ну, типу, знаєте, як колективне сільськогосподарське господарство Кримське, ага. Ну, типу, поля, знаєте, як розмежування. Він, ну, вроді, що-то. І так, чуть-чуть проїхали, і поворот направо, так, асфальтований. А там далі, так, посадці, видно синьо-жовтий прапор. У вас, вроді, синьо-жовтий прапор. Давай туди. І помаленьку так в'їжджаємо, під'їжджаємо до цього, а він на гілках. Я кажу, що це странно, на самих гілках зав'язаний. Український прапор на гілках. Да. На гілках. І ворота, при відкритій ворота, в'їзд запрещений. Половинка. Да, половинка ворот відкрита, і вас так помаленьку в'їжджаємо туди. Коротше, пару котеджів, так знаєте, як стоять, двоповерховий, одноповерховий, водонапірна башта, але двері повідкривані, вікна повідкривані, повибивано взривами, ну, воронки. Що воно не те. Кинуте, ні, взагалі. Я кажу, спросіть, кого ти будеш зі спрашуваннями? І так помаленьку, бачу гітара, кинуто, він каже, смотри, гітара мене. Я так за дверку, а він каже, сидіть в машині, не виходіть, знімай через лобове стекло.
Що-то не то, давай назад. І він розвертається, і ми... Тобто ви, походу, ще це все знімали, фотографували? Ну, я, ну, що встиг, через лобове скло. Ну, то в двох руках однака. Виїжджаємо, він каже, йдемо назад на той блокпост, де точно наші. Ну, це, що хлопці неофіційно його називають «Грозові ворота 34Б». Ну, ці чернівчани стояли, чернівець, хлопці-буковинці, кажу. О, сусіди через Дністер. Ну, там з цим мужиком, ну, що ми тільки... Виїжджаємо назад, вони кажуть, ви що, пацани? А там було ще дві дороги, розумієте? Ну, я вже не став ризикувати, розумієте? Бо ризикуєш з собою, коли сам поруч і був, і по-друге, то, що мали довести хлопця. Тобто ви по тій же дорозі вернулися на той блокпост? Так, там, де ми вже знали. Вам сказали, де ви були. Так, нам сказали, що це, каже, нічийна територія. Каже, там шариться як наша розвідка, так і їхня. Як наші ставлять розтяжки, так і наші ставлять розтяжки, так і вони ставлять. Каже, пацани, нормально. Зараз, каже, буде йти якийсь БТР до Кримського, ми вас причіпимо, ну, тобто, і все, ставайте тут в відстойник, перекурите з нами, і тому подібне. Якраз над'їжджає Національна Схлини, гвардія. Схлини, адреналін трохи, так? Да. Під'їжджає Національна гвардія, БТР, грузова машина, вас зразу, так, один боєць, командир, каже, одного бойця з автоматом ко мені в кабіну, Ігор, давай в кунг, і до мене теж ще один боєць. Спокійніше, щоб було. Тобто вас же більше самих не пускали. Ні, ну як, ми просто Василь, він розуміє, каже, Ігор, ти поняв? Я кажу, я поняв. Ну ви вже потім оцінили ситуацію, що могло не бути. Пізніше, але все одно, там а в той час, то ви, мабуть, не дуже зрікали. Там в той час взагалі не думаєш, що могло би що статися. Що могло би статися. Речі, які в той час потрібні. Думаєш, як можна з цієї ситуації вискочити. Розумієте? Там чекають, це маскувальні сітки, це прибори. Тобто це, ну, можна чуть-чуть поголодати, тушонки не з'їсти, але ну, накрити да. бронетехніку чи бінокль, це є дуже важливо. Тобто це довести, задача поставлена. Був зимовий період, в'язали білі маскувальні. Тепер зараз вже йде зелено-жовте. Зелено-жовте, ну, що? А там степ такий більш-менш. Тобто знаєте, накрити бронетехніку, чим є бронетехніка в піхоті, вона себе впевненіше почуває. Тобто як накриєш маскувальною сіткою бронетехніку, то... Найтяж... То кінцевий пункт. Куди ви доїхали? Кримське. Да, Далі вже все. Да, все, там вже 500 метрів. Донське, по-моему, да? Да, Донське. Оце все село, що ми бачили. Ага. Це Донецьке. Донецьке село, то воно їхнє. А Кримське наше. А от дорога між ними на висоті. А ще оця зверху, це панівна висота, оця 34Б. Що вона контролює фактично оці всі підступи. І все, і ми вже там цей вернулися, Вася вже нормально знав, бо він їхав за розвантажили за вже да, це все там. Вернулися назад, бо там ще виявляється, він був тільки там, а його перекинули в інше. Тобто, що це теж треба постановка постійно міняється. Тобто це постійно треба бути на зв'язку. І бажано бачите, там один оператор працює, другий не працює. То зв'язок є, то нема. Тобто, якщо в волонтерів нормально є закритий канал радіозв'язку радіостанції, це набагато. Тобто це все нам треба вже зараз продумувати, тобто і нашому генштабу. Все ми довезли нормально, правда пізно, вже ніч, назад ще вертатися на нашу базу. Ну, це ти про село Кримське розкажи, що воно дуже таке довге, десь кілометрів ми їхали по селу, десь 7. Ти, власне, якраз хотів запитати, що там, як там зараз? Така прямо вулиця, ну, можна сказати... Центральна площа в них називається Красна площа. Ага. Вони так, ну, типу, теж неофіційна назва, там побитий грузовик. Ото на фотографії, що я в інтернет давав. Але через кожну хату... Попадання. Люди залишилися чи повиїжджали? Ну, дуже мало. Бачив щось стареньких. В основному солдати ми... наші. Ну, це вже ну, це 5 або 6. Фронтова зона, фактично. 5 або 6 чоловік ми бачили. Все, більше ми нікого. Ну, світло, вода, газ, комунікації. Що там? Нічого? Магазини. Світла я не бачив, хліб, бо бачив довозять, там, де наші. Ні, хліб не привозили. Тільки що солдати одна наші привозять. Тим вони і діляться. Тобто люди фактично залишені, виживайте як обрізані від всього світу туди-сюди, можна тож, сказати. Запаску все. Міняли, а представте собі, то ми вже трошки вискочили цей, а як запаску міняти в такій зоні, тобто Вася каже, бігом, Ігор, тобто я вже навчився коло нього колеса міняти, бо я все-таки журналіст, не шофер, і тому подібне, але біля нього зону, він, Ігор, прострільна зона, бігом, ви що ти копаєшся? Ви ще кілька разів поїдете, Ігор, то вже навчитеся ще чого. Я можу водити, тому подібне, права Бог знає де, там ще радянські закинуті, я не можу їх знайти. Але суть не в тому, я не їжджу постійно, тобто я не маю практики водіння такої, як це, але це приходиться, тобто на прострільній зоні, хто його знає, що ти міняєш колесо, чи це зараз буде мінометний міна, чи снайпер лупне.
Тобто, тим більше машина камуфльована, вона, як і воєнні хлопці мають такі автомобілі, так. Т-4. Тобто, зараз буде трохи легше, да. Трохи зелень піде, воно буде сліватися, якщо можна так в цьому плані казати. І треба перекрашувати трохи. Треба. Знову ж таки, може вже традиційні запитання, але вони також, не, скажімо, змінюються. Думки людей, як там зараз, що там взагалі люди кажуть, і бійці, які наші воюють, і місцеві, якщо вони ще там, ну, мало, звичайно, якщо ви спілкувалися, звичайно. І от дивіться, я скажу, то взагалі Васильові так тяжко, ну, бо він, це для нього вся Україна батьківщина, але його юні роки прийшли там, і там в Попасній. От ми роздавали. Ну, бо є те, що хлопцям забагато. Ну, є, вони ну, мають, що говорити, роздають. І Василь, це взагалі, бо я одночасно і фотографую, і подаю йому, а він людям тим гуманітарну допомогу. От, познайомилися з мером Попасної. Людина теж з мужнього десятка, тому що він був в полоні, втік. В тих казаків. Аніщенко Юрій Іванович, по-моєму, так? Аніщенко Юрій Іванович, така людина. Тож нас... Ми приїхали в міську раду, нормально під'їхали, все. Був заступник міського голови, ми з ним перекурили, поговорили, потім над'їхав мер. Василь поговорив, каже, ну хлопці, хочете, ми, в нас ми все на карандаш, де кумда, де сім'ї такі, пенсіонери, бідні, але як ви хочете просто так роздати, без проблем, нам ще краще. Тому що роздаємо не ми, бо знаєте, як то завжди буває? Не, ага, своїм роздадуть, а це. А так, каже, ви приїхали, ви маєте повне право, волонтерська група, Схід і Захід. Все, і ми поїхали, Василь теж під'їжджає, мать, доброго дня, от я через полчаса, через 40 минут під'їду, буду роздаватися. Тобто швидко, не треба казати за день, тому що теж є різні люди. Є різні люди, можуть бути, вони використовують... Агентура може 100 місця, де здати коректировщику. Може, ми роздаємо допомогу. Лихо статися таке, вже то таке у нас не раз бувало. І що, і які там настрої взагалі? Нічого, люди, ну дякували, передайте всім людям з Тернопільщини, нам стидно, вона вчителька, видно, така інтелігентна. Нам так стидно, я от проработала в школі, ну дуже велике вам спасибо, передайте всім. За 7 місяців? За що їм стидно? За те, що ви їм... Ні, що, ну, знаєте, що стидно вони брати? Там, по 2 буханки хліба, тушонка, там, ну такий, знаєте, набор, Василь бігом скоро ділить, ну знаєте, на, щоб ну, приблизно це йому ще треба орієнтуватися, він так голову дивиться, скільки там, ну, бо то ж люди постійно збираються, знаєте, як тільки почали роздавати, було спочатку... Щоб, хоча б по чуть-чуть, але потрошечки, але щоб всім вистачило, розумієте? Було 50 коли... чоловіка, він каже, вже 100, вже, ну, тобто, вже треба... Ну, це дуже страшно, коли приходить, вже нема. Ні, ну, це він так, в нього око вже, знаєте, так накидане, він каже, бачить. Тим більше 7 місяців, ми саме перші, що за 7 місяців волонтери привезли... В той кут, іменно харчі... Потім хлібкомбінат, ну, це варварство обстрілювати. То, німці його під час Другої світової війни розбомбили. Да. І зараз ці. А цю інфраструктуру, таке враження, що дійсно вони роблять. От... Хлібокомбінат, ну кому він заважає? Це ж хліб. В Попасні. Це ж хліб. Це що, тактика випаленої війни? Чи так, що там наш... Два попадання, да, було? Так, да, крупнокаліберного снаряда. Там наш зведений загін у МВС по Тернопільській області, Ігор Кучер. Старший, там старший, ну, над всіма нашими міліціонерами, вони там постійно дислокація в Попасній, теж вони під обстріл. Він разом з нами, хоп, проїхав, ми пішли на той хлібокомбінат, ще група Інтера телеканалу працювала, вона собі записала. Ну, просто... Так, збіг обставин. Так, да, збіг обставин, так. Да. Вони їхали, і ми. Вони вже... Спостерігачі там, от кажуть. Бачили ми обе сіє. Так, машини. І що? А вони тільки так їздять, розумієте? Тільки їздять. Вони, якщо зупиняються, от моя думка, 5-10 секунд, розумієте? А, і все. І все. Але їздять. Є, бачили машини. Їздять. І цей виконуючий обов'язки керівника підприємства каже, я от зараз пробую запустити цех. Ну, Свободі, до речі, да, Свободи. Зі Свободи, місцевий. І каже, ну, теж такі. Так йому тяжко було, теж сім'ю він вивозив, да, теж сховав. Але працювати треба. Але працюють, зараз восстановлюють той хлібокомбінат, ну, хліб людей підтягнули. Дякую, їм теж дуже дякую, хлопці, що ви приїхали. Все. Ну, я теж там в фоторепортажі поставив той їхній хлібкомбінат з вибиті вікнами. Тож допомогу, там, так, і помалу, потихеньку. І так, тобто це така, знаєте, це дійсності та справжня волонтерська робота. Я вже так, бо деколи з своїми колегами в Артемовську зустрівся з журналістами. Ну, вони там
там чекають. Є такі серйозні, там Глеб Граніш, з яким я на Майдані постійно просив, обнялися, він каже, тобі ще тепліє оделся, бо я в Алясці. Там якраз один день, що потепіло, 15 градусів, а я в Алясці. Він каже, тобі ще на себе. А він на тому дорогу джепі. Зібрався. Да, він крутий фотограф, він там Югославія, Ірак і тому подібне. І я кажу, що Глебушка, ждете? Він каже, да, зараз мають воєнний нас повести, показати щось. Ну, хлопці, дуже важливе запитання, думаю, всі чекають перемир'я, всі про це говорять на всіх каналах, реальне перемир'я, воно є чи його нема? Як там? Стріляють, немає. Не стріляють? Ну, як де? Тобто, немає. Де важливі напрямки? Ми були в Луганському, ми чули канонаду. Да. ДШК вночі мене працював, ми в бліндажі були, були пацанів. А ми днем були, то чули автомат. Ну, поки спостерігачі є, не стріляють. Та вони приїжджають, ну буквально, ну ми бачили, 10-15 секунд ми приїхали і поїхали. А ми ж приїжджаємо, та хлопці, ми спускаємося, бліндаж спускаємося, з ними разом бачите, дуже чаю, досить, щось, поговоримо, що робиться на великій землі, знаєте, яка ситуація тут, ну, десь півгодинки, годинку да, часу, ну як тут можна приїхати і де саме, на 2-3 хвилини там. Ну, щось їм розкажемо, щось запитаємося, що їм необхідне на майбутнє. То було бачите, ми в Луганську, прикро, да? Перемир'я нібито є, а люди гинуть. От буквально днями, знаю, що ви втратили свого близького друга. Якщо я не помиляюся, вже 46-й наш земляк. Сьогодні подивилася список, з Тернопільщини та, скільки Віталій, загинуло. Та, майже з кожного Віталій. Району вже є. Це дійсно, можна сказати, це такий козак. Був, ну, він в наших серцях завжди залишився. Він з Тернополя, так? Сам? Він сам з Тернополя, він з вулиці Черневецькій. Служив у 128-й під Дебальцевим, там на поляні. Розумієте, вже я у 7 місяців так плотно. Ну, майже раз в місяць я до нього заїжджав. Ну, бо я цій людині, можна сказати, така ситуація була, коли я на початку ще їхав своїм бусом, Рено трафіком, бо була така ситуація, що мене витягнув. Мені пробили переднє ліве колесо, і він мене прикривав. Ну ви ж, по-моєму, під час минулої програми до нього дзвонили. Так, я ж пам'ятаю, так, це так, ви до нього так, дзвонили. Так, це іменно той хлопчина. Я таких людей дуже мало зустрічав, що дійсно такі, ну, українські козаки, розумієте, що можна сказати, що в нього мала бути 18 лютого ротація, а 2 лютого прийшли в підрозділ, це великий підрозділ, 128 бригада, і тільки 3 чоловіка добровольців, він старшина. Він викликався в добровольців. Так, він викликався в добровольців. Кудись поїхати, так? Десь? Він поїхав на блокпост Балу, ага, котрий розташований за містом Дебальцевим від села Фащівка, тобто, ну, кілометрів 15, це вже Луганська область. Тобто це самокрайня точка вже після неї, після цього блокпосту вже. І вони попали під обстріл. І вони попали в атаку, розумієте, коли з 15-16 вони зробили цю масову атаку, танки, артилерія, і вони якраз попали. Ну, з товаришем з його я розмовляв, казав, що він встиг все-таки вистрілити з гранатомета. Угу. Встиг, і в цей момент, ось вистріл був, можна сказати так, в однаковий час, що чи було попадання в танк, чи не було, але він встиг вистрілити. Ми там лишилися, по-моєму, всімох, тільки на цьому блокпості. Ну, от. Ну, він вижив, іменно під того острілу, його привезли на цю ж саму поляну, що під Дебальцем, де вони були, в них місце дислокації. Зробили операцію, він втратив ліву ногу, чуть нижче лівого коліна. Все, і мали їх вести далі, там, в Артемівськ, потім далі, в Слов'янськ, по госпіталях. Все, була сформована колона з двох автомобілів, Уралів. В першому автомобілі 17 чоловік їхало, в другому 13. Ну, ворог навіть боїться поранених. Хлопців. Тобто стріляли по... Стріляли, так, да, їхали машини з хрестами червоними, розумієте. Ну, це так званий цей Дебальцівський коридор, що казали, що є коридор, щоб вивозити техніку. Та не техніку. Було Дебальцівського коридору, і якщо таке пряме попадання було в такі машини, розумієте, це, можна сказати, відстань, можна сказати, там, до 200-300 метрів. Може, на прому наводку танку влупили. Ну, і він там загинув, і потім його ж вони так боялися, що його забрали в Донецький морг. Угу. То їх вже звідти та, забирали? Вже звідси общими зусиллями. До речі, дуже суттєво в цьому розіграв Тарас Пастух.
Він допоміг то все організувати. Ну, щоб... служені ви разом там, так? Вони разом служили. Служили. Ну, у них хвіст так була, коли я приїжджав туди, у них десь, ну, метрів, може, 70-80. Розвідка стояла трохи лівіше, а рота матеріального забезпечення в самій середині біля штабу. Тому спочатку виражали... На розвідроту, а потім, як з колегами побачився. А він завжди був привітний, там, чаю, все. І 14 лютого у мене день народження, він мене... вітав. Сподівався, що від святкового. Сподівався, каже, я 18 числа я приїду і те саме відсвяткуємо, можна так сказати. Ну, так. Не судилося, як, на жаль, багатьом нашим хлопцям, які не повинилися. Такий казак був, що дійсно, кажу, туди-сюди таких мало, туди-сюди. Дійсно, і от що мене вражило, знаєте, на цих похоронах я був сюди, все там, мої свати там допомагали, все там, сім'я Дерецьких, сім'я Нінебесних, бо мама тут сама, старший брат в Канаді, він прилетів туди-сюди. І це, що мене пішло вразити, що наша от місцева влада і облдержадміністрація, щось, я не відчув того тепла, що дійсно тернополяни загинули тернополяну, якусь організацію, якусь щось таке. Все приходилось робити своїми силами. Розумієте, що сват пан Микола бувший воєнний, то сюди трохи нарізав, як то кажу, трохи сюди. Трошки я там попросив хлопців з батальйону Тернопіль, там, щоб допомогли все-таки. Військова людина загинула. Ну, як то кажу, хай з Богом спочиває, земля йому буде пухом, він в наших серцях завжди залишиться таким, як він є. Таких мало людей, дійсно, я зустрічав, але хай з Богом спочиває. Ну, війна вже скоро рік, так? Вже чогось навчилися наші солдати, вже є якийсь досвід. І, Ігоре, я знаю, що ви, як спеціаліст, військовий журналіст, ви збираєте такі речі, ви їх вивчаєте. І от ваші фронтові замітки вже вийшли? Так, вийшли вони вже от вчора. Цікаво ваші фронтові замітки, але так, от неупереджено, так як воно є. Ну дивіться, я хочу сказати, що чому я волонтер, я Богу дякую, що з Василем, ну ми знайомі з 90-х років, але що... Бо просто сама чиста журналістика. Ну, це треба працювати на серйозне видання, там Reuters, France Press, ми зустрічали хлопців. Так. Ну, вони, це специфічна робота, вони там Ірак, і Йогославія, це. А от, розумієте, чисто провінційному журналісту, я зараз вже, скажімо так, не при службі і тому подібне, це одне. Тому я, де треба носити мішки, я ношу мішки. Фотоапарат на шиї, там в нього половина сипеться і тому подібне. Де маю можливість, там фотографую. Але саме основне все це спілкування. Тому що дуже багато толкових хлопців. От Тринога Володя, це з Коломиї родом, з цієї 128-ї, він на Чернухіну, в нього були позиції. Це толковий мене сержант, тобто замком взвода він. Мінімум, і командир взводу. Да, а він каже, буває багато дуже кадрових офіцерів, які, ну, тобто люди йшли в мирний час, служили в Збройних силах України, тобто не мотивовані і тому подібне. І на фронті буває, що не працюють. Ну, різні, є різні офіцери, є... від мозга костей, тобто військовий і тому подібне. І тому сержанту приходиться тягнути. Я взагалі таких сержантів, які мають диплом бакалавра і мають фронтовий бойовий досвід, мають авторитет підрозділ, які вже терміново треба молодшими лейтенантами ставити на взводи на цьому тактичному рівні. Тому що в них вже, він каже, я вже зараз все по-іншому робив. Ми цілу ніч з ним проговорили, от ми повечеряли, бо наш... Ти поясниш, що ми забрали їх, коли була так. Їх вже, вони йшли в відпустку, то як вони вийшли? Виходили ми... В Артьому була дислокація? Так. На зворотній шлях вони їхали з вами. Так. Ви мали можливість наговоритися. Так. Але я стараюся зі всіма говорити, тобто, тому що треба дуже багато чого міняти. Я потім вже зразу Василь приїхали, я поїхав з волонтерами, тобто ветеранами-унсовцями до 54-го ОРБ, це курінь УНСО. Ну, мене теж зв'язує з цією організацією моє колишнє, ну і не колишнє, і теперішнє єство, бо з 90-х років я унсовцем. Тобто і там я бесідую з командирами, підстаршинами і тому подібне. Тобто хлопцями-добровольцями, які теж вже дуже багато розуміють всі війні, вона є зовсім інша. Я стараюся це узагальнити. Тобто такі тактичні напрацювання і тому подібне. Тобто розумієте, в нас зараз дуже багато є толкових офіцерів, але сама воєнна школа – це 4-го покоління після Другої світової війни. Ну, була афганська війна і тому подібне, але зараз зовсім інша система специфіка цієї війни. Система управління військ інша і тому подібне. Тобто, і от нашому генштабу треба скоріше оці модернізацію, це треба проводити, тому що воно вносить свої корективи. Хлопці
В зв'язку з тим, от, наприклад, по огневим засобам, якщо нема тих засобів, які б потрібно було, раніше треба ховати протитанкові ракетні комплекси. Незалежно, це наш, чи це, допустимо, буде нам натівський якийсь зразок, і тому подібне. А не виставляти їх зразу на це. От втратили вони два фагота, не використані, тому що ворожий танк, безпілотник десь пролетів, побачили за бетонним брустером. Він туди товк, доки їх не знищив. Каже, це Володя каже, я потім, каже, один, каже, залишився, я його сховав в бліндажі під куфайками, підготовив площадки. Вже коли на сектор вийшов ворожий танк, я кажу, моментом ми його спалили. Ну, тобто, фактично, дуже багато чого треба міняти. Далі, зушки ставити на це зенітні установки, це сніп вогню. От БТР може розрізати пополам. Це для збивання літаків, але просто на фронті хлопці приспособлюють їх для роботи по таким цілям, легкоброньованим. Фактично, доки були, він говорить, на Чернухіно, поки в нас були наші зушки цілі, вони не лізли в атаку. Тому що це ми, каже, за 100 метрів чули, як сепари кричать в БТРі, ну, фактично, там прорізаний БТР. Але треба ставити, щоб вона була мобільна, треба на кузов грузового автомобіля. Хлопці в Умсовців, я побачив, що вони ще зробили листові щитки для від осколків. Тобто це кустарним способом, якісь там майстерні на Маріуполі вже зроблено. От, але якщо це зроблено більш-менш нормально, тобто фактично самі ж солдатська оця, вона завжди смікалка, вона з того, що є підручному, і це треба узагальнювати. Далі. Ще в Першу світову війну, наприклад, був ад'ютант командира корпусу, який працював з унтер-офіцерами, що треба покращити на фронті. Mm-hmm. Це робили і в Австро-Угорській армії, і в Російській імператорській армії. В нашому професорсько-викладацькому складу з воєнних училищ треба доїжджати не тільки до штабів корпусів, тобто секторів, а спускатися нижче. Є толкові сержанти, є толкові снайпера, огнемітчики, гранатомітчики і тому подібне. Тобто з ними бесідувати, переосмислювати бойові статути. Ми знаходимося в тому варіанті, коли в 41-му році РККА, коли німці йшли глибокими танковими колонами, теж прийшлося все міняти на ходу. От зараз українській армії це треба, оця наукова думка має бути. Якщо це розумію я, військовий журналіст, який знає всього по чуть-чуть, але не конкретика, бо все-таки нас не готували на командування підрозділом, то я думаю, що кадрові воєнні це повинні розуміти. І це в цьому сила. Якщо ми будемо про це говорити, розумна критика, ніхто не говорить, що розкачувати лодку. Але треба допомагати нашому генштабу, там є толкові журналісти підготовлені, які це бачать. І зараз ми бачимо другу тенденцію, щоб обмежити доступ от таких неакредитованих журналістів, волонтерів тире, до передової. Тому що хлопцям трохи розв'язуються язики, вони вже повоювали, вони розуміють. І вони, як я бесідую з цим хлопцем на Луганському в бліндажі, чи з цим Володією, він каже, ти ж Ігор, мене, ну напиши так, як я говорю. Тому що він вже 5 місяців там, розумієш, мені буде моя совість, якщо я не напишу це в статті, тобто це буде мені, я буду мати карб на серці. Як будемо з цим жити? Да, як з цим жити? Тобто, що треба міняти? І от ці вже повиходили накази в секторі А, що от спеціалізований склад, туди мають всі волонтери приїжджати і тому подібне, тобто, тому що ми переживаємо за життя волонтерів і журналістів неакредитованих. Але чи довезе все тилова служба? А склад знаходиться, я перепрошую, в Сватово, Луганська область. До речі, вчора в інтернеті десь нарила, що в якогось капітана знайшли повно тушонок, консервів. Ну, от про що йде мова. То він це все, солдати голодні були, а він це все десь там. Розумієте? Два Урала вивезли, ну, правда? Це просто так. Тут хоча солдату із рук в руки передати, то що теплі речі, чи бо то тепло слово, що йому мати. А прибори? Це ж, ну, це взагалі, я не розумію, як це розцінювати. Поки воно добуде, це те, що... Ну, це натуральне шкідництво, це я вже знаю. Оце є підрив бойової готовності. Тобто, правильно, повинна бути якась більш давати волонтерам підготовку, але у такому партизанському русі волонтерському, коли про нас менше централізація, про нас менше знають і тому подібне, от російському генштабу тяжче з ним справитися, тобто перекрити. А коли він буде централізований, знають всі машини, всі номера, хто, фамілії, прізвища, це ж розумієте, тобто повинна бути золота середина, не нашкодь. Тобто, перш ніж видавати якісь накази, це треба дуже сильно проаналізувати. Тому так само і з підготовкою бойових позицій. Треба добре прокопувати, треба ліс нормальний привозити. Тобто, не сосна, ну, хлопці перекривають з того, що є. Там сосна це одне, а коли дубова дошка, і там в три наката земля, і а якщо ще бетонну плиту кинули, то це зовсім інше. Вони себе почувають. Тобто, це є такі речі, які просто про них не говорити. Чому я завжди кажу своїм колегам-журналістам, розумієте, в такому варіанті, як волонтер,
і журналіст, два в одному. Я приношу більшу користь. Просто я приїхав, в мене всі акредитації, все грає. Я почекаю в Артьому Ускову, автобус приїде, прес-офіцер. Вивезе нас картинку, до батареї, стрільну три рази з пушок. Ми це все сфотографуємо, запишемо, задоволені, повдягаємо броніки. От ми з Василем їздимо, броніки не вдягаємо, тому що, перше, він стісняє роботу. Це раз, друге, це грузити, мені знімати. Йому цей від града воно все одно не захистить. Ти так не розказуєш, де коли. І беремо броні, і каски беремо, але розумієте, там, де вже дійсності треба. А це от вдягнулася ТВ, напише на бронікові, вона з мікрофоном, і це треба робити. Тобто я не проти тої інформації, які, але от ця узагальнююча робота з сержантом. Тобто якщо це додумувалося в Першій світовій війні, що нормальний ад'ютант з нормальною освітою Академії Генерального штабу, було 7 ад'ютантів командира корпусу, але один спеціально був виділений, він говорив з унтер-офіцерами толковими і тому подібне, що треба, де пульомети поставити, де це є нормально, нема нічого сталого, бойові статути, да, вони пишуться кров'ю, але все видозмінюється. І тому ця робота має проводитися. І коли ми це все осмислимо, і так ми вже не даємо ініціативу їм взяти в свої руки. Тобто волонтерський рух – неучтенний фактор. Якби не волонтерський рух, от ця допомога фронтові реальна. І так само, зараз довіряти треба волонтерським організаціям, зарекомендувавшим себе, такі як Василь, інші наші є, там ветерани УСО. Гроші. А що, є такі волонтерські організації, які, скажімо, мають... Є різні. Тобто хтось знаходиться на першому етапі, хтось на другому, хтось на третьому. Їх зараз дуже багато. Так. Їх зараз дуже багато. В чому вся суть? Коли реально оця форма, ці прибори, ці бірси, тобто можна привезти ще 50 машин сала. Ну, а в нього нема де складати. Ну, тобто... Ілі треба думати логічно, що, а що буде завтра? Якщо вони сьогодні, хлопці, тут, на цій позиції, а завтра, може бути, на 5 кілометрів трохи далі. Як їм вивезти то все? Треба все то розрахувати, так що ні в одне місце там зружати, там, тонну, півтори, то все, щоб одні мали, а другі не мали. Ну, все це централізований склад там в місті. Ми вже думаємо, як його можна трохи далі, ближче до Харкова привезти. Ну, мало ли, пристрахуватися, розумію. Ну, всяке може бути. Я не кажу, що воно буде, але кажу, ну, вже думаємо над цим питанням, щоб можна було і в різні точки буде звітами то саме доправляти. І наша група волонтерська, група «Схід» і «Захід» в цьому напрямку дуже потужно працюють, особливо хочу відмінити наших колег, ті, що мешкають на Шумщині. Шумськ. Ті, які сьогодні не змогли приїхати на цю програму. Так, я обов'язково, я обіцяю, я особисто їх всіх привезу. Канішев, Володя, Лукави, Сергій, Макс, там, Вітя, то сюди. Я хочу сказати, що тернополяни взагалі це бомбезно. От я їздив вже в Маріуполь до своїх. Знаєте, що я чула, недавно прочитала. Я вас переб'ю зараз продовжити. Що хоча тернополяни не виконали план по мобілізації, зате вони перевиконали по волонтерській роботі, то як ніхто тернополян. Їх вже знають всі. А я вам скажу ще більше. Дивіться, є організація «Новий Маріуполь». Марічку пам'ятають, вона Плескун, дівоче прізвище, зараз вона Подибайло, пам'ятають по вертепу. Ну, наш славнозвісний тернопільський вертеп 90-х років. Вона там, в Маріуполі, якраз в неї там самооборона Маріуполя, волонтерська організація, вона там взагалі, там є громадське телебачення в Маріуполі, вона взагалі молодець. Ну, вона там вчилася в маріупольському, історик, вона теж запахла. Ну, хто чим може допомагати? Так, але просто вона всім тернополянам вітання передавала, вона з Любомиром Крупою вчилася в одному, вона з Березовиці родом. Вона вчилася в одному класі. Тобто наші тернополяни, розумієте, це. І от так само я записав з нею інтерв'ю, вже потім від корки до корки розшифрую його, вже видам публікацію. Так само наш друг Ольжич, один з командирів окремого розвідувального батальйону, це Курінь УНСО. Тобто це люди, які мають бойовий досвід, які вже вони мислять, розумієте, тобто багато є. Вони мислять по-новому, вони вже навчилися. Так. Шкода, що навіть на своїх помилках навчилися. Але знаєте, як на мене, в чому проблема? Якби ці високі мужі... Щоб палки не ставили колеса. Ну, найперше, щоб не ставили палки, а по-друге, щоб дослухалися до того, що їм кажуть. Якось треба донести оці знання, як ви кажете, до Генштабу, щоб там... Ну, це на рівні, розумієте, є київські хлопці, журналісти, які, ну там Юрій Бутусов і інші пишуть, тобто які розуміються в дуже багатьох речах на рівні, ну там, підполковника, полковника, тобто рівень старшого офіцера.
Тобто журналісти, воєнкори, це дуже така специфічна. Ми, от наш Довженко, незабвенний Олександр, всю Другу світову війну він пройшов, тобто ці всі документальні фільми і тому подібне. Тобто, який такий об'єктивний сторонній погляд, він там потрібен на фронті. А якщо ви все задозуєте інформацію, ні волонтерам, ні нічого, тобто будуть розказувати, потім будуть спихати на когось, от так сталося, ну і препротив. Як на мене, в цій всій справі, в цій журналістиці, це найгірше показуха. Це нема гіршого. Так. Коли ти дивишся оці заїжджені, дивлюся по цих каналах, навіть про таких прогресивних каналах, дивлюся оці заїжджені повідомлення, мені стає боляче за журналістику, за людей, які там працюють. Ні, вона повинна бути і та інформація. Тобто, ну, да, чисто військова інформація, вона дозована, там хлопці в штабах, вони трошки краще знають, але повністю перекрити канал оцієї незалежної, об'єктивної. Тобто, ми нація, яка є відмінна в росіян, це зовсім по-іншому. Тому в них все централізовано, государ, імператор і тому подібне, там цар Грозний. Все, в українців це все-таки плюралізм думок був. Да, в поході козаки не дозволяли собі, але плюралізм думок був, коли вибирали гетьмана, коли як нам краще воювати. Тому заборонити це повністю українцям, оцінювати ті чи інші дії, це просто нереально. Тобто в нас армія завжди була зовсім іншого типу. Тобто навіть якщо воно інкорпоровувалося в систему там, чи російської імператорської армії, кубанці саме найкраще лазили в Першу світову війну за лінію фронту, саме більше язиків притягнули вони. Але вони могли офіцерам сказати, то, що вони все думають про це. Тобто це запорозькі козаки. Тобто оце от було так само січові стрільці. Це саме високоосвічені, тому що адвокати, інтелігенти, вчителі, лікарі і тому подібне вдягнули військову форму. Тобто в австрійській армії вони відрізнялися оцею думкою. Пресова квартира січових стрільців і тому подібне. Ну це історичні. Тобто, але нічого не змінилося. Тобто українська армія, вона має свої горіхи. Оце отаманщина, деколи в нас буває, я не сперечаюсь, але таким і є. Але оцей системний підхід має бути. Так як в волонтерському русі, от є Василь, є Едік Хатмулін, вони просто, ну, як військові, ну, тобто є військове минуле, тобто вони можуть це системно бачити. Є мої колеги, там, Юра Самчишин, побратими з УМСО, ну, не говорять, Ігор, от, наприклад, Ольжич каже, ну, от, я реально бачу, що треба і тому подібне. Тобто, а приїхати, привезти 3 кілограми сала, щоб сфотографуватися і висловити, це просто, я кажу, дякую, хлопці, все нормально, ну, от потрібно більше прибори збирати, ну, тобто, дочекатися повністю поставок, ну, може, нам поможе зараз трошки, але якщо це все буде повільно. Тобто, фактично, нам треба цю силу зупиняти. А як зараз взагалі з коштами? Люди ще не... Ну, по-перше, я не знаю, що буде далі. По-перше, з тими цінами, які зараз будуть, я не знаю, чи люди вже будуть мати кошти, і що взагалі робити? Все прив'язано... Ну, волонтери з будь-яких ситуацій виходили. Більше волонтери зброю привозили. Тут я вже знаю, для чого говорю. Ігор казав думку, що от хто нам допоможе. Тут, та де, коли от мешкаєш, я в селі живу, є такі сусіди, що взагалі можна їх прирівняти до сепаратистів, розумієте? Що і таке є. І у таке нас, є. В Тернополі є, розумієте? Ну, і коли питаюся, я кажу туди-сюди, ну давай якось допоможемо. Що? Кажу, то не мої проблеми, розумієте? Були такі випадки. Таке. Є такі в мене друзі, я кажу, щирі друзі туди-сюди, що відстану бажають мені всього найкращого, ну в другому смислі слова, знаєте. Але я на то не звертаю увагу. Одні бігають по міській раді, кажуть, що я їхній ворог, я заплачу гроші, здам його в армію. Туди-сюди. Ну, кажу, ну є такі, а є такі люди, що кажуть, а ти вернувся. Тобто, таке, але то я не звертаю. Саме головне, в чому ми виграємо як волонтерські організації, це в об'єднанні, розумієте, і в об'єднанні думок, і тих, як правильно так виставити, щоб вони зрозуміли, любові до тих хлопців, розумієте. Нам не треба там ні звання, не треба там, ні вся, щоб грудь медалі була. А любові до тих хлопців, розумієте, бо вони нас захищають. Знаєте, сьогодні, буквально вчора, ми, якщо не помиляюся, їздили на сюжет, на зйомки, владика Нестор нагороджував кращих волонтерів Тернопільщини. Щось вас там не було, я ще здивувалася. Ну, значить, ми ще не кращі, правда? Ну, я кажу, значить, ми ще не кращі, та-та-та-та. Ну, стараємося, так, нічого, я... Ну, є люди, які, скажімо, про яких більше говорять в силу тих чи інших причин, які, може, більше заявляють про себе. Ну, не мені оцінювати, звичайно, бо я так не дуже, можливо, і... Я нікого не засуджую, там хто там скільки разів був. Але я знаю одну народну мудрість дуже. Хто мало говорить, той багато робить.
Так, отак можна сказати. Мені здається, що можна. Суть в тому, вся допомога потрібна. Просто нам же перейти від... Треба потрібно думати, без чого БГ, боєготовність, буде страждати. Тобто реально, форма, берці. Ну, наприклад, чому Василь їде з Дебальцево, вони кажуть, їм все по площадкам, по гради попалили. І думаю, вони повиходять з одним озброєнням, БК-мля в рваних капцях. То все, що ми їм місяць назад завезли. Чи два місяці назад. Да. Ну, солдат повинен бути вдягнутий, нагодований і мати чим, і мати зброю. От найперше. Я не військовий, але це логічно. Ви дійсно праві, що солдат. А тоді вже перший, щось в нього питати, так? Мене вчили. Ще одна така в мене от така ремарка, впродовж, щоб я не загубила думку, не схопила. Перша хвиля була, ну, коли люди йшли, було більше ентузіазму, було більше добровольців. Йшло, як на мене, більше освічених людей до армії. Тепер друга хвиля в силу тих чи інших причин набирають, ну... Кого можуть взяти? Дуже багато просто таких недосвідчених молодих хлопців з сіл. От ви, от Ігоре, ви, я хочу вашу думку почути з цього. По-різному є, розумієте? От я, наприклад, теж спілкувався з офіцерами, наприклад, там Гвардійське Черкаське, це Дніпропетровська область, і говорять, навпаки, ну, є по-різному. Тобто є більш мотивовані 40-річні мужики, які так служили там в радянській армії на різних вусах, але перенавчання йде. Менше аватарів, ну, тобто хлопці називаються ті, хто добре собі заложив за воротник горілки, і тому подібне. Тобто цього менше. Ага. Вони вже реально на полігоні учені, тобто не просто накатати на танкові той кілометраж, а реально здати назад, сховатись в посадку, вистріл вперед, ага, ривок вперед. Там. Тобто йде осмислене навчання. Я не катався зараз по полігонах і не спілкувався з воєнкоматом, бо в основному або туди, тут трохи архівна робота, бігом скоренько стараюся її зробити, щоб знову вже взяти, дякую знову вже своєму керівництву, що я відпустку беру і свої власні відпустки і їду туди. Але я, спілкуючись там з офіцерами, з командирами, думаю, тобто поповнення зараз осмисленіше. Можливо, є якісь недоліки, тобто кого беруть, але це треба вникати в статистику. Я не діючий офіцер там, чи планову відділу, чи статистику. Ну, а можливо, спілкувалися на місцях з хлопцями, тобто, і є якась така інформація. Частково враховані помилки попередніх мобілізацій. Не можна сказати, що армія стоїть. Ну, вони ж так само, це ж поновити всі, це ж анкетування, списки в воєнкоматах. Ну, це 20 років все було, перепрошую за слово, не робилося, бо через пень колоду і тому подібне. Тобто армія була, скажімо так, на підножному кормі, і ніхто не думав, що там в воєнкоматах робиться. Тобто це звичайно об'єктивні причини, колосальний пласт роботи. Але є і суб'єктивні, тобто невідповідність займаній посаді, нерозуміння, що треба, кого треба, скільки треба і тому подібне. І є нерозуміння людей, тобто, а може якось воно перебуде, я якось відсторонюся, втічу і тому подібне. То, що ми говорили не на одній передачі з вами, і Василь говорив і тому подібне. Це теж є. І з цієї біди нам всім разом треба виходити. Це наш спільний дім. І ну, не зупиниться він просто так. Тобто, як ми будемо йому дозволяти, він буде повзучим лізти до Дніпра, до Дніпропетровська, будуть диверсійні акти робити, дестабілізувати, розкачати. Не, давайте, краще хай він там залишиться, ми навіть не будемо телеглядачам таку навіть думку допускати. Так, не кажіть, ми переможемо, я вам казав, що в травні, пам'ятаєте, на самій першій передачі, що в травні за нами буде перемога, я впевнений, що в травні там все скінчиться. В травні, от так. Я ви пам'ятаєте нашу першу передачу? Я вас запрошую ефір в травні обов'язково. Так, я думаю, на що все буде і добре. І побачимо, чи але то, що нашим хлопцям там тяжко, це безперечно, це правда, можна сказати, і багато, якщо мою особисту думку ви хочете почути, що багато з села хлопців, розумієте? Я маю думку таку, що має, хто не має чим відкупитися, розумієте? Ага. Я вам чесно говорю, розумієте? Зараз, так, да, можна сказати, там, Василь, ти не правий, там є там і депутати йдуть, там то все. Ну, куди вони йдуть? Вони йдуть на третю лінію, на другу лінію. Угу. Вибори на носі, розумієте? Треба сказати, що я був в АТО. Є така тенденція, що все одно воєнкомат призове, то я краще в якийсь батальйон з територіальної оборони я зайду. На місяць, на півтора часу. А хто з наших депутатів, ви знаєте когось, хто реально на першій лінії оборони воює, чи був, чи є? Ну, Пастух був, ще не був депутатом. Пастух був, так. На першій лінії оборони, так? От я вже скажу, кого я особисто бачив. Я бачив тільки Тараса Пастуха. Більше я нікого не бачив. По слухам я нікого не хотів
перевіряти, хто там Слав'янську стояли, чи хто там був, чи часи, чи в Станиці Луганським. Особисто бачив. У вас не те завдання було. У вас та, було та, завдання та, щоб ганятися за яким-то депутатом, де він був, що він робив. Ну, що не треба? Як сказав мій друг, давній дружбан Умсовець Ольжич, ну, я писав договор, бо зрозуміло, що це так. Окремий розвідувальний батальйон, це дуже специфічна специфіка світити це. І в нього досвід і інших війн Унсовської історії, тому подібне. Він говорить, Ігор, це тяжка робота. Я кажу, на початку мені, я вже так, просто кусочки з його інтерв'ю, я зараз так озвучу по пам'яті, звичайно, потім опублікую слово в слово. Ті, хто прийшли, ну, щоб корочку АТО отримати, ну, учасника бойових дій, я говорю, ребята, це не до мене. Вони туди попали. А це ОРБ, окремий розвідувальний батальйон. Тобто там взагалі дисципліна, бо там і організаційно унсовська, розумієте, і ще армійська. І він говорить, це тяжка робота, це розвідчик, це коректировка цілі, це засічка туди, туди, туди. Тобто це важка робота. Хто приїхав сюди на 2 місяці швидко і потім поїхати розказати, який він герой, хлопці мене з цим прикращають. Тобто і зі всім іншим. Їдьте мене, вон є в Маріуполі, в інші частини. Будь ласка, я не затримую. Всі ми нормальні, ви теж з села пішли. Сказав, що піду, воєнкомат приніс, повістку пішов. Але я просто хочу, що мені потрібні бойці. Мені потрібні розвідчики. Тобто, фактично, це підхід, тобто це серйозний глибинний підхід. Оце мотивованість. Він все життя, по життю воїн, розумієте? Тобто розуміння того, бо ми десь завжди так думали, що таке щось буде. Ну, бо нам старі уунівці розказували, що не вір він інший. Він тут зараз розказує байки, ну, мається на увазі старший брат. І думаю, ну, він все одно нажав спину засуне. І десь ми унсовці так, ну, але що в такому масштабі, не зрозуміло. Але він все життя до цього йшов. І зараз, коли прийшла лиха година, тобто може заткнути за пояс багатьох кадрових офіцерів, полковника, правила, підполковника, рівня і тому подібне. Тобто, тому що в нього є бойовий досвід попередній, але він каже, все одно, ти знаєш, я думаю, що я про війну багато знаю. Ну, тобто там Кавказ, інше, але каже, виявляється, що вчитися все одно треба. Каже, деколи пацани, які не затягнуті тими бойовими уставами радянської армії чи там української, як ми служили колись раніше. Тобто в них нема того, знаєте, як кажуть, що в консерваторії голос поставлений неправильно, треба переучувати. Mm-hmm. Це співака дуже тяжко. Так само оцього нема нашарування. І ці хлопці, вони займалися чи біатлоном, чи там тим пейнтболом, бігали по лісах. Тобто, оці по тактиці розвідки, вони мене вчать. Вони мене вчать і каже, є перспективні такі нормальні пацани. Я теж записав інтерв'ю. От каже, командира взводу, Богун, псевдо. Не буду теж говорити, молодий хлопець, у нього університетська освіта, просто воєнної кафедри не було в тому вузі. І вже, каже, командиром взводу робити, але тепер треба по цій формалістиці. У мене числиться дуже багато офіцерів, які, ну, типу, прийшли з воєнкомату. Він відбув, він поїхав, чи, допустимо, поранений, пішов в госпіталь, і він вже не вертається сюди. Я не можу на його посаду звернути, бо числиться. Він, а є в мене людина, яка могла би бути командиром там взводу розвідки чи там саперного підрозділу і тому подібне. А я не можу на ту посаду поставити, тому що числиться людина, яка зараз в госпіталі чи поїхала додому на ротацію. Ну, тобто, отака проблематика, формалістика, вона трошки задавлює. Це трошки інша війна, чим була Друга світова і навіть Афган, коли була централізована військова машина і тому подібне. Чим скоріше Генштаб це зрозуміє, чим Верховний Головнокомандувач це проконтролює, тим скоріше ми станемо реформованими, міцнішими. І оце я бачу своє завдання як воєнного історика, який трошки щось в цьому петрує, журналіста, і чому я їжджу з волонтером. Тому що, допустимо, стану я командиром відділення. Да? Ну, сержантське в мене звання, бо не дали довчитися в воєнному училищі. Хоча, але користь від мене от в такому розрізі з Василем, як волонтер, і як журналіст фронтовий, який може узагальнити, такий собі ад'ютант-узагальнювач, який може побесідувати, і на мене не давлять погони. Тобто не давить на старшому часу. Да. То я бачу в цьому більшу користь. Чи мене зараз, дай мені відділення, 12 чоловік. Ну, так, буду я командувати, вмію я стріляти, вмію, тобто десь я вчився в воєнному училищі, щось я загальні поняття маю. Але Олег каже, Ігор, не переживай, якщо треба, приїдеш сюди. Це є вже осмислений підхід. Це він лише мені дуже його фраза сильно сподобалася. Мотивований практик, це Володя сказав цей з Коломиї, мотивований практик краще немотивованого кадрового. Це обов'язково. І друга його фраза каже, зараз, каже, в нас же ж не армія, це в нас великий, класно організований партизанський загін. Тому москалям так тяжко справитися. Але, каже, це ще не армія. Тобто, яка би армія мала бути новітня, модерна,
Оце кожен член суспільства повинен. Всі вже зрозуміли, що просто так, оце воєнні самі по собі, вчителі самі по собі. Це оце велика спільна сім'я. І є частинка з них воїнів, які так як були в дружинні часи часів князя. От вони, да, вони це дружинники, це їхня професія була, але всі маємо лиліяти і зробити ту армію такою, яку так, треба згуртуватися всі, все суспільство, щоб об'єднатися, да, щоб всі розуміли. Ті, хто сидять тут в міській раді, в облдержадміністрації, вони ж можуть зробити більше, чим простий волонтер. Ну, ви зі мною згодні? Ну, звичайно. Вони, може, підняв слухавку, то тому перезвонив, там порішали. Десь, може, там приїхали фура, там загрузили. Ростомошка якась. Все, десь щось набата. А волонтер шукає такі шляхи, що йому дуже тяжко. На межі. Там. На межі він іде, можна сказати так, особливо в той стороні, на межі життя і смерті, розумієте? Бо... Це ж фактично, от вони, бо я вже так, я себе причисляю до них, тому що я теж волонтер, але ще є моя воєнкорівська, ну, типу, як кореспондента. Але це оце є якраз новітній відділ постачання армії. Тобто, от якраз та справжня фронтова тилова служба. Реальне постачання реальне. Армії. Реально, ні, ну є і є. Ну, так, реально, так. Військові бо... тиловики теж возять, БК возять, ну, боєкомплект, ну, так само, вони ж теж виконують якусь роботу. Але от частину цієї роботи, яку мали виконувати вони, волонтери взяли на себе. Харчування, обмундирування, тому подібне. Тобто, фактично, вони зробили, підставили плече, підспор'я армійцям зробили. Тобто, і фактично, і зараз оце у путінських генералів, у них просто кістка в горлі стоїть, вони не можуть все врахувати. Все не піддається воєнній статистиці, хоч і академії позакінчували. І обраховують... Техніку волонтери вже ремонтують, розумієте. На бліндажі ліз волонтери. Скоби з металу вже волонтери, повністю все. Тільки хлопцям нам зібрати, що, як конструктор. Міністерство оборони щось лічить робити? Безпілотники. Ну, безпілотники, ну, кергають. Цей, ну, ну, то одяг. Я ж кажу, то шумські то хлопці, то взагалі, можна сказати так, то такий колектив, що якщо вони за добу сплять по 3-4 години, свині б'ють, тушонки крутять. Тушонки роблять, масеті плітуть, щось там таке сполняють, там техніку якусь роблять, розумієте? То взагалі та саме, їм низький уклін. Я от хай Тернопільщина вся бере з них приклад. От Шумського району із міста Шумська беруть приклад, вся Тернопільщина. Щоб так організовано, розумієте, там навіть приходить священник, придягається, він працює, розумієте. Я перший раз це бачив, знімає трясу, знімає то все, одягає халата і працює. У мене десь відео, по-моєму, на телефоні є, я показував. Все так, вони там об'єднані, розумієте, ніхто не задає жодному слова, там, що я буду то робити, я то не хочу робити. Мовчки, як положено в армії. Треба зробити, треба виконати завдання. Потім там ви обсуждаєте нас, чи правильно ми зробили, чи так ми зробили, чи додали більше сіль, чи там перцю менше. Ми нас потім, а ми виконаємо завдання. І, розумієте, вийшли на такий рівень десь вже поза 12 тисяч літрових банок тільки однієї тушонки. А то плюс паштет, сало, кров'яна, ковбаса. 25 тонн. От тільки на прошлому тижні відправили, ну, переплутали, я хочу вибачитися всіх шумчан, що коли телеканал Інтер і СІТВ знімали інтерв'ю, сказали, що то київські хлопці зробили, а насправді то шумчани то все зробили, то я був цього свідком, я заявляю. Княжий Шумськ. Що вони там роблять, можна сказати, там того населення, да, там Шум. Ну, але Шумськ в літописах дуже давнє місто. Як з Миколинградом, Шумськ – одне з найдавніших, Теребовля – це найдавніші наші. Дійсно такі патріоти. Мало того, що не роблять, вони деколи зі мною їздять. Мою спину прикривають, розумієте? От з ними я б, як то кажуть, в розвідку пішов би сюди, бо знаю, що моя спина прикрита. Як і армію прикривають, а я його прикриваю. Бо все рівно їдемо один за одною, переживаю. Десь він там заспортався, десь там... Я що, знімаю фотоапарат, і дивишся за ним, ну мало ли, ну всякі ситуації бувають. Ж камеру теж вже об'єктивні один. То це ж теж апаратура, вона вся моя власна. Десь там замешкався Вася бігом на прострільній зоні. Я фотоапарат швидко в кофу, десь об'єктивом прижав. Вже два об'єктива побігли. Да, два об'єктива пішло. Добре, що камера в мене професійна, крута, а об'єктиви мене цей. Можна сказати, волонтерська робота, вона... Ну, можна сказати, трохи складна, розумієте, тиждень тому вона не трохи складна, вона дуже складна, наскільки я вже бачу. Та нічого, як справляємося, як то кажеш, з Божою допомогою. Про віру, дивіться, от реальний священник, ну, в наших дуже багато їздить, і оцю Івану Гуні дуже великий респект. Так. Але от я, це іеромонах, що в нашому курені УНСО, Іоанн,
Ну, взагалі, він каже, Ігор, каже, ну, каже, є різні священники, каже, всі потрібні. Ми просто запустили капеланську службу, 20 років держава, ну, тобто церква пробувала щось робити, але це, каже, але, каже, от реально, каже, тут треба, хлопці, дух каже, піднімає. Да, ти, я з ними, він з ними, і, ну, він там і БМП кропить, і обстріл, після, він з мінометної батареї переважно в більшості цей, каже, от, каже, багато, каже, невіруючих, каже, ну, як, вважаю, що вони невіруючі, я, каже, обстріли починаються, всі згадують, всі згадують, і, каже, молюсь, до отця, і він вечірня, вранішня, от я був на цей, просто вони зробили собі похідну церковку там в бліндажі, і цей, він реально свічкою, він всі молитви, цей, тобто і наші священники їздять, тобто оце треба нам суспільству пересмислювати, має бути капеланська служба, чи при якійсь духовній семінарії має бути відбір спеціалізованих священників, тобто які пройшли військову службу. Ну, хлопці, які... Мені здається, хлопці, що після цієї війни... Війни, так, треба висновки... Ми всі багато чого переосмислимо в цьому житті, про себе, про те, як ми жили, і як ми живемо, і як нам взагалі треба жити. Ну, на кінець можу так сказати всім тернополянам, кажу, війна ще не скінчилася. Так. І всіх прошу, не будьте байдужими, не сидіть біля телевізора, не обсуждайте з сусідами, хто що зробив, як то все зробив. Чи багато, чи мало. Чи багато, чи мало поїхав, чи щось там ще там доклався. Робіть то, що вам каже ваше серце. Хто а може? Серце каже, зараз треба об'єднатися і підтримувати тих бійців, котрі там стоять на передовій. Їм там тяжко. Зараз нема перемір'я. Вони зараз не відпочивають. Вони зараз роблять укріпрайони. Це дуже важка праця. Навіть якщо пройшов бульдозер, то треба підрівняти, укріпити то все, почистити все, виставити то все, нормально зробити ті всі позиції. Профіль. Так, все організувати то все. Тут дуже важка праця, розумієте? А то, що працювати в бронежилеті і в каски, сюди самі уявляється, це дуже тяжко. Це я всіх прошу, не будьте байдужими, бо вчора, коли проважали нашого брата Латовського Віталіка, і священник каже, на жаль, дуже багато байдужих тернополян. Є люди, що байдужі, що то, вони рахують, що це не їхня війна, розумієте? Я всіх прошу, кажу, війна, вона об'єднує. Не дивися, хто, чи зі сходу, чи з заходу. Ми робимо всі одну справу, і робимо цю справу заради перемоги. Хлопці, я вам дякую за те, що ви робите. Схиляюся перед вами за вашу велику, без перебільшення, це дуже велика справа. Я знаю, що ви знову поїдете. Я вам бажаю вдалої поїздки. Повертайтеся швидше, не потрапляйте більше в такі передряги, які ви потрапляли. Будьте уважнішими, бережіть себе. Дуже бережіть дякую. Себе, бо знайте, що ми вас чекаємо сюди. Дякую. Я дякую всім глядачам, які сьогодні нас дивилися, і нагадаю, що у нашій студії були тернопільські волонтери Василь Конько і Ігор Крочик. Розмовляла з ними Лариса Михальська. Ми чекаємо знову зустрічі з вами у цій студії у відвертих діалогах. На все добре.